У перший день чемпіонату з бразильського джиу-джитсу змагалися юні борці віком від 4 до 17 років. Їх 60% від загальної кількості учасників, сказав віце-президент Ліги ТМС Сергій Погосян. Виборювали чемпіонський титул у своїх вікових та поясних дивізіонах, а також звання абсолютних чемпіонів Ліги ТМС. Провели 664 двобої. Ми змогли зібрати вдвічі більше учасників, ніж рік тому. Тобто ми розпочали свій шлях, скажімо так, рік назад в Одесі. У нас було 520 учасників, зараз у нас вже понад 1000. Крім того, вперше в Україні на нашому турнірі ми проводимо абсолютні категорії серед діток. Тобто у нас дітки не виступали, не змагались. У нас призовий фонд на цьому турнірі 110 тисяч гривень. І дітки, які будуть боротися в абсолютній категорії, також можуть заробити гроші. Кіра – чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. Вона перемогла у Болгарії місяць тому на чемпіонаті світу. І зараз її перший досвід. Це дуже добре, дві дострокових перемоги за хвилину і за 30 секунд. Вже перше місце заробили у її. Також будемо боротися ще на ОГІ. Думаю, результат буде таким самим. Якщо ти будеш багато тренуватися, і в тебе буде ціль, імідж і мрія, то в тебе все вийде. Друга суперниця була гідною, вона займається джиу-джитсу, вона дуже сильна. А першу суперницю я з нею боролася півгоди назад, я їй зламала ключицю, але вона відновилася і вийшла знову. План на майбутнє – стати многоразовою чемпіонкою світу та поїхати на чемпіонат світу з бразильського джиу-джитсу. Сьогодні ми представляємо одну з найбільших команд – Запорізького. Нас 79. Є діти віком від 4 до 16 років. Розвиваємо у місті бразильське джиу-джитсу вже 13 років. У нас великі плани. Я володар чорного поясу, по-справжньому захоплений цим видом спорту. А ще треную дітей. Їм також дуже подобається реалізовувати себе у спорті, досягати поставлених цілей. Зараз була крута боротьба, важка? Да. Важка. І морально, і фізично. Було важко боротися і морально, і фізично. Треба бути готовим до будь-яких несподіваних дій противника. У будь-яку секунду він може раптом змінити перебіг боротьби. Ну от у нас є Стрижеус Макарчик. Ось у нас Стрижеус Макарчик. Він абсолютний чемпіон України з джиу-джитсу. Наша зіронька. Зараз суперники дуже сильні, але Макар завжди дає заявку на медаль. Сьогодні план такий – взяти золото. У неділю змагалися дорослі віком 18+, з-поміж них – володарі білих та кольорових поясів. У категорії пурпурних поясів чемпіон України Ярослав Амосов провів 7 двобоїв. Здобув 3 золотих медалі і став абсолютним чемпіоном України з бразильського джиу-джитсу по версії ТМС. Ольга Ларіонова, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.